назва Запоріжжя дуже доречна нашому місту. Вона має дуже велику історію і назва «Запорізькі козаки». Якби вона є в нашій історії, і тому змінювати, я гадаю, не треба. Друге названня ж було Олександрівське, по-моєму, да? В принципі, я не проти. Якщо... Олександра, як було? Проти. Чому? Ну, навіщо? Ну, мені Запоріжжя подобається, всі звикли. Запорізька Січ, тому я не думаю, що це актуально. Ні, я не бачу сенсу в чому. Запоріжжя. Був би такий назва. Хотіли, ні, я якщо б це було якийсь там комуністичний назва, я б була, звісно, що проти. А Запоріжжя, Запорогове, ну я ні. Негативно. Негативно. Ну, а що такого в назві міста Запоріжжя? Мені, ну, просто звикло. Це столиця козаків, місто за порогами Дніпра, яке зараз дуже видно. Ну, це, жаль, не, видно. Да, це не комуністична річ зовсім. Це історія. Я проти. Ми вважаємо, що це історична достовірна назва, і комісія не дала ніяких точних деталей, чому треба перейменовувати. Ну, тобто Олександрівськ взагалі пов'язано з Російською імперією, тому це недоречно. Нам подобається назва нашого міста, тому ми хочемо, щоб воно так і називалося. Ми, як активна молодь, проти цього, бо ми вважаємо, що Запоріжжя – це назва, яка була в минулому, і вона повинна залишатися в майбутньому. Я вважаю, що наша назва цілком залишає історичні події нашого міста, і вона цілком підходить під зміни нашої країни в майбутньому.